Олександр – доброволець. На фронт відправився 24 лютого 2022-го. Воював на Донецькому, Луганському, Харківському та Запорізькому напрямках. Я побачив 24-го, що робиться з нашою країною. І зрозумів, що 14-го це був тільки початок. Але саме на Запорізькому напрямку захисник отримав важке поранення. Підірвався на міні. Спершу певна ампутація, коли я вже обламав ноги собі, наклав турнікетики. У мене ампутація була нижча, ніж ця. І в мене вийшло так, що в мене верхня третина і нижня третина. Ампутація двох кінцівок не відібрала у захисника бажання жити. Чоловік мріє отримати водійське посвідчення категорії Б. Це ще один шаг до нормального життя, в котрому я не буду потребуватися залежати від транспорту, від людей, котрі мене будуть постійно возити. Я постійно буду привикати до самостійності, становитися більш незалежним. І з кожним кроком все більш мобільним. Теоретичну частину захисник склав вдало. Залишилася практична. Але його інструктор впевнений, у чоловіка все вийде. Веселий хлопець. Він так говорить, війна його не закрутила до такого стану, щоб була апатія ко всьому, нежелання вчитися нічого. Наоборот, у нього більше мотивації, більше желання є. Йому це інтересно. Олександр жартує, трішки хвилюється, але дороги назад вже немає. І з'ясувалося, хвилювався даремно, адже екзамен склав на відмінно. Вітаємо з успішним складанням іспиту. Перша мрія готова, друга скоро буде. Щоб отримати умріяне водійське посвідчення, Олександр навчався 11 тижнів. Від початку року він другий, хто це зробив. Особи з інвалідністю можуть навчатися всі громадяни, а також наші захисники та захисниці. Повністю адаптований навчальний клас, адаптований навчальний автомобіль для цих осіб, де вони можуть проходити цю підготовку. І після цього звертатись до територіальних сервісних центрів на території України. На категорії Б Олександр зупинятися не планує. Мріє отримати ще одну. Сашко вже навчається у нас на водія категорії С1. І він також бажає, як і сьогодні, колись приїхати сюди, щоб отримати посвідчення водія категорії С1. Щоб записатися на курси з водіння, людям з інвалідністю потрібно заповнити електронну заяву на сайті Університету внутрішніх справ. Антоніна Чуйко та Юрій Смірнов. Open News, телеканал «Відкритий».